Це поки що найгірша дорога, яка нам трапилась тут в Малайзії. Зазвичай всі дороги тут хорошої якості, гарне покриття навіть по селах. Найкраща можливість для нас їхати – це коли Марко спить. Ми стараємось виїжджати на трасу, щоб швидше їхати цю дистанцію. Оскільки коли він не спить, то йому машини досить дошкуляють, і це неприємно, і це зрозуміло. Так що зараз ми середньою швидкістю 20 км на годину намагаємось проїхати якомога більше, поки Маркусь спить. Потужний вітер нас зустрів після обіду, просто в лоб. А нам їхати до наступного міста 40 кілометрів. Ми дуже б хотіли б доїхати, тому що там нас чекають люди з каучсерфінгу. Ну, подивимось. Я сподіваюся, що до вечора вітер стихне. Дивись, Жужука. Ми про тебе не забули. Треба трошки нам ще поїхати. Добре, малюк. Добре, мій любий. Все. Поїхали. Ще трошки? Трошки ще? Ще трошки? Так? Ми їдемо в гості до хлопця Аузані, його ім'я. І він попереду їде з 3 своїми дівчатками, донечками. А ми от за ним. Приблизно 3 кілометри нам їхати до його хати. І це місто Кангар. Салам, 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 Дуже зручно в мандрах користуватися каучсерфінгом, бо ми тісно знайомимося з місцевими, їх культурою та стилем життя. А вони, в свою чергу, дізнаються від нас про Україну та наші пригоди. Для тих, хто не знає, то каучсерфінг – то така спільнота, де люди по всьому світу безкоштовно приймають мандрівників в себе вдома. Ну а якщо ви привезете якийсь подаруночок, то буде приємно. Цього разу нас приймав Аузані, або просто Ау, та його велика сім'я – дружина Сабріна, 4 донечки та няня Бібі. Ау дуже класний хлопець, мріє збудувати велику віллу з садом та кафе для дружини й приймати там гостей з усього світу. Він каже, що спілкування з людьми надихає його на важливі речі, наприклад, займатися спортом. So I said, Erin, let me start first. So if I have that good energy and I have that what I call a positive mindset, so I can push her. If both of us like, I also tired and she also tired, they said, never mind, let's go to sleep. Ау та його дружина доволі заможні та дуже позитивні. Ми в них почувалися як вдома, а Маркусик ще й мав чудову компанію, нові іграшки та багато уваги. Це дуже важливо для нього – спілкування з іншими дітьми. Що більше він серед діток, особливо старших, то швидше розвивається. А ввечері Ау вирішив познайомити нас з традиційною малайською кухнею. В Малайзії я вже починаю їсти як малайці, тобто вони все накладають вилкою на ложку і ложкою їдять. Ось так. Особливо, коли ти тримаєш дитину, то з вилки все падає, їй там на голову, ще кудись, а ложка. Ви дивитесь двоколісні хроніки. А що не так? Ми на 2 колесах. А наступного дня Ау дав нам свого мопеда і сказав: поїдьте на ферму змій. Вперше в своєму житті бачу, як змії б'ються. Ого, які вони. Я думала, вони дружні, тут всі на купці собі такі лежать. І тут хто в домі хазяїн? Ого, прям кусає одна одну.
Дуже часто Марка важко посадити знову в трейлер, коли він там довго сидів і вже знудився, і він просто не бажає там сидіти. Тому ми зараз випробовуємо новий варіант. Ярина ось візьме його на плечі. Нам тут трошки не проїхати до печери. О, добре. Так? Тут поруч біля печери знаходиться така зона відпочинку. Тут можна сидіти, грітись на сонці або в тіні. Тут можна навіть купатися. І тут можна варити обід для Марка на пічці Бонда. Це не заборонено правилами. Сьогодні ми готуємо обід самотужки. Перше, звісно, дитинці. Картопелька, цвітна капуста, морквочка. Але перш ніж буде їсти, ми підемо скупаємося. А ми з Володією будемо сьогодні їсти ось оце горох. Буде тобі їжа, Маркуся. Зараз, мій маленький. Зараз. Ще трошки, Маркусь. Зараз буде їжа. Кашка. Смачнюсінька кашка. Все. Чого ти засмучений такий? Це була істерика Марка перед сном. Тепер він солодко спить. Я його трохи закутала, бо тут вітер, і він щойно з зимної річки виліз. Це досить цікаве місце в цих краях поблизу малайсько-тайського кордону. І ми спробуємо пройти всю цю печеру, вона довжиною приблизно 200 метрів. Ох, яка велика. Але для Марка це буде перша печера, тому для нього це дуже велика. Так? Коштує це задоволення лише 3 рінгіта, себто десь 70 центів, напевно, правда? На всіх, так? Так, на всіх. Перша печера в Марковому житті. Ой, тут дуже класно. Дуже гарна печера, під нами вода, подивись, яка водичка, чарівно. І тут можна співати, бо гарне ехо. Полюляємо, Марко, так? Люлі, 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 налетіли гулі. Печера насправді довша, ніж сказав Володя. Ми вже пройшли позначку 270 метрів. І що цікаво, що вода систематично тече під нами. І мені здається, коли дощі, то тут рівень води добряче піднімається. Бо часто серед каміння цієї печери можна побачити гілки, які, напевно, зачіпалися, коли їх несло водою. О, тут ще й скапає вода зверху. Дивися, о, як гарно. Це ж ці сталагміти, як воно називається? В печері так шумить голосно річка. Складається враження, що зараз якась страшна злива. Але це лише річечка. Хоча Марко, правда, насторожений, такий, що це за звуки? О, тут вже менше. Трохи порадившись з Володою, ми дійшли висновку, що виїжджаючи з тої чи іншої країни, де ми вже крутили педалі наших велосипедів, ми будемо розказувати вам, друзі, що нам сподобалось, що не сподобалось, плюси і мінуси, тобто наша власна точка зору. Що ж, розпочнемо з Малайзії. Отож, що нам сподобалося? Розвинута економіка в поєднанні зі збереженою автентикою та національним колоритом. В цій країні ви можете торкнутися водночас висот цивілізації та традиційної первинності.
якісні дороги навіть у глибинці. Погодьтеся, це один з найважливіших факторів, якщо ви подорожуєте на велосипеді. Звісно, це ще не рівень Європи, проте серед азійських країн в Малайзії дороги одні з кращих. Приязні люди. Вони дуже часто усміхаються і вітаються лише тому, що ви їм сподобалися. Безпечно і комфортно подорожувати з наметом. Ви можете вільно стати на ніч будь-де від пляжів до храмів. Навіть попросившись до людей на подвір'я, вам навряд чи відмовлять. На дорогах Малайзії відносно безпечно. Водії зазвичай культурні, хоч і нерідко нехтують правилами руху. Цікава та культурно багата країна, оскільки поєднує у собі малайську, китайську та індійську культури. Смачна і різноманітна кухня. Однак слід зауважити, що більшість страв доволі гострі, що притаманно усім країнам цього регіону. Особливо ми полюбили тут в Малайзії індійські роті та тосаї. Відносно невисокі ціни за світовими мірками. Зокрема, тут не важко прохарчуватися за помірні кошти, якщо готувати самотужки, або ж ходити лише у кафе для місцевих, уникаючи закладів, розрахованих на іноземних туристів. Під час мандрівки у Малайзії зазвичай не важко знаходити електричні розетки для підзарядки техніки. Всюди – в кафе, в супермаркетах, на заправках. Безкоштовна віза для українців на місяць. Легко порозумітися з місцевими людьми. На відміну від сусідніх Таїланду та Індонезії, більшість людей в Малайзії розуміє і часто добре володіє англійською. Як для азійської країни, у Малайзії доволі розвинута велокультура. Тут багато велосипедистів, а веломандрівнику не важко знайти потрібний магазин чи майстерню з якісним сервісом. Дуже зелена країна з прекрасними джунглями. Нам сподобався острів Пенанг, де ми прожили майже 3 місяці, весь його колорит та національний парк, також дуже атмосферне місто Мелака, а ще чайні плантації та чарівний китайський храм на Пенангу. А тепер про мінуси. Доволі спекотний клімат протягом усього року. Звісно, з часом до нього звикаєш, але велосипедисту, мандруючи по Малайзії, пітніти доводиться постійно. Багато сміття, як і в більшості країн Південно-Східної Азії. Проте варто віддати належне, тут чистіше, ніж в деяких інших країнах Азії. Друзі, ми хочемо оголосити, що залюбки будемо відповідати на ваші запитання, які ви ставитимете нам на YouTube-каналі «Двоколісні хроніки», десь там, внизу в коментарях. А наразі це все, па-па! До зустрічі в Таїланді, наступній країні нашого велопробігу через весь світ!